Добре повитирав. Взуття повитираю. Ну, глянь, які сандалі грязні в тебе. Витирай взуття своє, да. Попилюки десь бігав, навірно. Да? Ось так. Покажи свою нову іграшку. Довольний. Іграшка від Кіндра. Ну, Коко ще ти не їв. Коко ще не їв. Опа. Все, поклав на місце. Ух, тисько, покажи. Що це таке в тебе? Монстр якийсь. Опа. Ще повитираю тут, каже вам усе. Щоб був порядок.